Усім привіт! Сьогодні моє нове відео на таку тему, яка, мабуть, зараз дуже важлива для людей, які ще перебувають у стані пошуку, куди їм їхати, де їм жити в майбутньому. Тому тема цього відео сьогодні – чому варто переїжджати або чому не варто переїжджати до США. Перш ніж почати, хочу вам сказати, що перед тим, як обирати, куди саме їхати в США, ви повинні ретельно вивчити кожен штат, тому що кожен штат, він має свої особливості і він відрізняється один від одного. Наприклад, у Флориді, якщо ви вже знаєте або не знаєте, найнижчі налоги в США, а, наприклад, в Каліфорнії вони досить великі. Також питання клімату. Клімат дуже різний. Наприклад, у тій ж Флориді це тропічний клімат, тут спека, вологість, зливи, підтоплення, урагани, шторми. А, наприклад, у Каліфорнії навпаки сухий клімат і, мабуть, ви знаєте з новин, дуже часто пожежі, дуже часто людей навіть евакуюють з їх домівок, тому що пожежа охоплює велику площу. Тому перед тим, як обирати, куди саме їхати, в який штат, дуже ретельно підійдіть, будь ласка, до цього питання. Отже, починаємо. Хей! Почну я з позитиву, а саме чому варто переїжджати до США, які тут плюси, що подобається особисто мені. Почну я з першого пункту. США – це країна можливостей. Так, це дійсно так, якщо у вас на меті досягти успіху в якійсь сфері, якщо ви відчуваєте в собі сили, що ви можете звернути гори, що ви можете все в цьому житті, так, ви тут можете досягти успіху. Другий пункт – це люди. У попередньому відео я вже казала, що мені тут особисто дійсно подобаються люди. Доброзичливі, вони посміхаються, допомагають. Наприклад, я живу в багатоповерховому будинку, і коли я заходжу в ліфт, і я завжди з кимось там з сусідів перетинаюсь, і кожен сусід, він запитає, як в тебе справи. Це не те, що стандартне привітання «Hi, how are you?». Так, це як окремий привіт. Це завжди означає, що людина хоче дійсно дізнатися, як в тебе справи. Але от на моєму прикладі я людей тут не всіх знаю, і люди мене не знають. Але вони всі хочуть розпитати тебе, звідки ти. Коли ти говориш, що ти з України, вони починають питати, а як твої родичі, а яка там зараз ситуація, і всі ці моменти розпитують. І, чесно кажучи, я бачу в їх очах, що вони переживають і хочуть так само, щоб скоріше війна закінчилася. Отже, за той проміжок часу, що я тут живу, я можу вам сказати, люди дуже-дуже приємні. Наступний пункт – це медицина, і я знаю, що існує такий міф, що медицина тут дуже дорога і не кожен може собі дозволити, але якщо ви заробляєте небагато, то страховка у вас не може бути дорогою. Тому раджу вам знайти страхового агента. Він допоможе вам підібрати саме ту страховку, яка вам дійсно потрібна. Також хочу сказати щодо медицини, вам тут не дадуть померти. Взагалі служби тут працюють чітко. Наприклад, я неодноразово бачила, якщо щось десь у когось ставалося, будь то пожежа чи якийсь побутовий випадок, всі служби приїжджають дуже швидко. Якщо у вас щось трапляється, ви дзвоните на 911, ви кажете, що у вас трапилось, вашу адресу, ім'я, до вас надсилають пожежників, і швидку, і поліцію. Наступний пункт – це гарні дороги. На цьому пункті я, мабуть, не буду зупинятися, тільки скажу, що дороги дійсно гарні, вони широкі, нема проблем з парковкою. Люди з автомобілем це відмітять. Наступний пункт – це доступні авто для власного користування, не для бізнесу. Взагалі тут таке ставлення до автомобілів, знаєте, не як у нас в Україні, що ти купуєш собі одну автівку, за якою ти доглядаєш, яка завжди в тебе в гарному стані, то тут навпаки машина – це не священна корова,
її ніхто не береже, і ремонт автівок, він тут дорогий. Наступний пункт – це доступні ціни на одяг та відносно доступні ціни на їжу. Американці дуже полюбляють такі магазини, як Marshalls, Ross, Target, TJ Maxx. Великих продуктових магазинів – це Costco. Це те, що я знаю. Може, я ще щось не знаю. Їжа тут взагалі смачна, але я вже сумую за українською їжею, за українською кухнею. Хоча я сама готую і стараюся готувати всі українські страви, там борщ. Більш за все, мабуть, я сумую за нашим смачним хлібом. Переходимо до того, чому не варто переїжджати до США. Отже, перший пункт. Якщо ви хочете приїхати по програмі U4U, будьте готові до того, що 2 роки ви не зможете виїжджати з країни. Тобто ви не зможете відвідати ані будь-яку іншу країну, ви не зможете побачити родичів, якщо вони не переїжджають разом з вами, друзів. Враховуйте всі ці нюанси, скажімо так, коли ви будете вже на тому етапі, куди вирішувати їхати, чи то буде США, чи може все ж таки це буде Європа. Наступний пункт – це пункт, який мене дійсно хвилює, це масові розстріли людей. Зараз я кожен день читаю у новинах, там вбили 10 людей, там вбили 7 людей. Наприклад, сьогодні я записую відео середа, а ось в понеділок, не дуже далеко звідси, на пляжі була стрілянина. За попередніми даними, 7 людей було поранено. Цей момент він дуже лякає, що тут це трапляється майже кожен день. Наступний пункт – це медицина. Так, знов-таки медицина. Мабуть, ви чули про таке, що якщо ти захворів, якщо ти хочеш записатися до лікаря, то будь готовий до того, що ти до нього потрапиш не на наступний тиждень. І, можливо, не в наступний місяць. Може бути таке, що і через півроку. Я з цим також стикалась вже. Я звикла в Україні, якщо мене щось турбує, я дзвоню до лікаря та можу прийти навіть в той же день, як подзвонила. Також будьте готові до того, якщо ви вже записані до лікаря, доведеться пробути в лікарні 3, 4 або 5 навіть годин. Це якщо навіть ви записані. Якщо ви захотіли приїхати у швидку допомогу, то також розраховуйте, що вас приймуть найближчі 7 годин. Наступний пункт – це дорога нерухомість. Дійсно дорога нерухомість. А також дуже багато підводних каменів в отриманні іпотеки. Наступний пункт – це люди працюють на те, щоб себе утримувати. Що я маю на увазі? Тобто, коли людина заробляє певну суму грошей, і всі ці гроші витрачаються на житло, на їжу, на одяг, ще якісь додаткові витрати. І все, в тебе не вистачає відкладати на мандрівки, відкладати на житло собі нове. Тому дуже добре зважте, якщо ви, наприклад, в Україні жили, середній у вас був рівень або вище середнього, то тут вам знадобляться не менш ніж 2 роки, щоб стати на ноги. Наступний пункт, також дуже важливий пункт, це мова. Якщо ви не володієте мовою, у вас можуть виникнути наступні проблеми. Це проблема соціалізації, ви не зможете знайти друзів або приятелів. Також вам буде важко влаштуватися на гарну роботу. І тут ще є один такий нюанс, наприклад, у Флориді, я не знаю у відсотках скільки, але точно 50% людей розмовляє іспанською. Тому якщо, наприклад, ви вирішуєте переїжджати у Флориду і ви знаєте іспанську, то це може бути для вас якийсь як бонус. Сподіваюся, я нічого не забула вам сказати такого важливого. Мабуть, найголовніше, коли ти емігрант, коли ти в іншій країні, якщо ти вимушений емігрант, тобто біженець, це завжди важко. Дуже добре підходьте до вибору країни,
міста, куди ви хочете переїхати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, інформативним. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Дякую за вашу увагу. Чекаю вас у наступних своїх відео. Па-па!